Вони здійснили особливий подвиг, героїчно віддали свої життя, захищаючи Україну. Вони боролись за цілісність, мир та спокій на рідній землі. У загальноосвітній школі номер 28 відбулось відкриття меморіальних дошок загиблим героям АТО. Сергій Потарайко, Владислав Трепко, Павло Конопльов – випускники загальноосвітньої школи номер 28, які віддали свої життя на Сході, захищаючи рідну землю. В світлу пам'ять про них на фасаді школи було встановлено меморіальні дошки. В урочистій церемонії відкриття взяли участь школярі, вчителі, друзі, рідні та влада міста. Хлопці віддали найдорожче, що в них є – життя заради того, щоб ми могли з вами жити в мирному місці. Щоб вони могли вчитися, працювати, насолоджуватися життям. Пам'ятаємо про них. Вічна пам'ять героїв. До меморіальної дошки поклали квіти і запалили свічки, а школярі випустили в небо білих голубів миру. Який біль у серці, коли мати хоронить сина, а йому, щоб жити, любити, сісти. Щоб та не журилась, слізьми не вмивалась, розкаже, як з неба її збережи. Один із героїв, Владислав Трепко, був лікарем, врятував сотні життів, робив операції в польових умовах. Загинув у 2015 році під час порятунку поранених в районі міста Дебальцеве. Владик був лікарем і ті плани, які ми з ним будували під час війни, бо ми познайомилися на війні, до війни ми не були знайомі з ним, то все, що ми набудували, звичайно, нам зруйнувала війна. У нас те, як він мав повертатися у цивільне життя, він знав, що він буде спочатку першим ділом, це він буде змінювати медицину. Він розумів, що треба робити. У нього просто, коли йдеш на війну, ти розумієш, що міняється все і зовсім інші цінності в людей. У всіх троїх знав Пашу, знав Сергія, знав Влада. Влад взагалі, виходить, ми з однієї бригади з 30-ї, ми разом були призвані. На жаль, там ми не пересікалися, тому що він по медицині, я був в піхоті. І дуже було важко, коли я потім узнав, що Паша, Влада вже немає. Дуже неприємно і важко, що такі люди, як молоді люди, яким ще жити. На жаль, вже не зможуть зробити те життя, що вони могли б зробити. Співавторами ідеї встановлення меморіальних дошок загиблим учасникам АТО є громадські активісти та друзі. Лілія Лоленко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Із зони проведення АТО повернулись бійці роти патрульної поліції спеціального призначення Чернігів. Цілий місяць 40 чоловік особового складу несли службу в місті Маріуполь, охороняли стратегічні об'єкти та допомагали місцевій поліції забезпечувати громадський порядок. За час несення служби ніяких проблем не було. Навпаки, хлопці зарекомендували себе як найкраще, за що отримали відзнаки від маріупольської місцевої влади. Ситуація в цій гарячій точці напружена. Зараз бойовики ведуть активну стрілянину. Кажуть бійці. Був усилений варіант несення служби. Чому? Тому що, якщо раніше слышні були обстріли ночі, то крайні неділі-дві вже обстріли були слышні і днем, і слышно було, що стріляли з тяжелих орудій. Наразі поліцейські, які повернулись до рідного Чернігова, нарешті зможуть відпочити, оскільки їм передбачена 10-денна відпустка, після чого вони знову виконуватимуть свої службові завдання. Пані Зоя на пенсії майже 10 років. Рівнянка розповідає, працювала на виробництві більше 50, а в результаті – мізерна пенсія. Наголошує, за ці копійки сильно не пошикуєш. Все життя працювала важко, що там казати. Я не знаю, я так думаю, хоч би 1003 на теперішні ці ціни, на це все, хоч би 1003. Нам цього не дадуть, звісно. Підвищити мінімальну пенсію до 3000 в Кабміні поки не збираються. А от на 117 гривень з 1 грудня вона таки зросла. Крім того, пенсію інвалідів війни першої групи збільшили на 333 гривні, другої групи – на 298 та третьої – на 263 гривні, розповідають у пенсійному фонді.
Перераховані мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни, учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, потерпілим від наслідків Чорнобильської катастрофи, які отримують пенсію по інвалідності, перераховані доплати і мінімальні пенсійні виплати шахтарям, надбавки ветеранам війни, пенсія за особливі заслуги перед Україною. От, тобто ці всі надбавки і доплати, які розраховуються від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, в зв'язку з зміною цього розміру підлягали перерахунку. На сьогоднішній день в Рівненській області близько 300 тисяч пенсіонерів. Під перерахунок підпало більше ніж 200 тисяч осіб. Щоправда, пенсіонери такими надбавками не задоволені. Переконують, пенсія повинна бути більшою. Щоб вистачило на всі закупки, на прожиття, на оплату комунальних послуг. Це копійки, ну для того, щоб люди жили нормально. А тебе, щоб можна було продуктів купити таких, як треба. Не можемо нічого купити? Не можемо. За мінімальну пенсію – це мізер. Пенсія повинна бути 1004-5, тоді пенсіонер зможе себе почувати більш-менш. Це має бути, я думаю, більше 3 тисяч. Більше 3 тисяч на сьогоднішній, тому що ціни, будемо говорити, уже до Нового року вже дорожчають, а з Нового року тим більше і з кожним днем. Варто додати, що з 1 грудня разом з пенсіями зросла і мінімальна заробітна плата. Вона становитиме 1600 гривень. Анастасія Кучеренко, Євген Марончук. Новини Рівного. Одна з епідемій нашої сучасності – синдром набутого імунного дефіциту, названа чумою ХХ століття. Не дивлячись на досягнення медичної науки у ХХІ столітті, ця проблема досі не є розв'язана і її масштаби зберігаються. У переддень Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який супроводжується девізом «За кожне життя разом», приближення до мети 90-90-90, Центр СНІДу у Тернополі провів прес-конференцію, на якій фахівці спробували переконати людей не боятися проходити медичне обстеження на ВІЛ-статус. Людина сама діагностувати СНІД не може. СНІД – це надзвичайно коварне захворювання. Воно не проявляється ніяк. Майже ніколи немає клінічних проявів. Якщо є, то можуть бути незначна температура постійно місяць, проноси місяць, якісь апатія, втомлюваність у людини. А потім ці синдроми приходять, і людина себе почуває добре. Тільки при зверненні в лікувальний заклад, або в центр СНІДу, або в інфекційний кабінет лікувального закладу, людина, якщо проходить обстеження на СНІД, можна виявити вірус імунодефіциту імуноферментним аналізом. Тернопільська область, як і вся Україна, почала займатися проблемами СНІДу у 1987 році. Найбільш інфікованими районами виявилися Теребовлянський, Кременецький, Лановецький, Збаразький, Бережанський та Тернопільський. Нині в Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом на обліку перебуває 975 ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. З них 35 дітей. Основна вікова категорія – з 25 до 49 років. Проте поодинокі випадки зареєстровані у пацієнтів 50 років і старше. Ліків і вакцини, які безпосередньо виліковують ВІЛ-інфекцію, СНІД немає. Але є так звана АРТ-терапія, антиретровірусна терапія. Це ліки, які дають можливість загальмувати розвиток віруса в організмі людини і з тим додати людині, будемо так казати, підняти рівень імунітету, додати сил життєвих, і людина довгий час може, якщо приймає регулярно в тих прописах, які їх призначив ліки лікар, жити довго і вмерти, як кажуть, своєю смертю. У нас наша область забезпечена в повній мірі антиретровірусними препаратами. Символ боротьби зі СНІДом – червона стрічка. Без неї зараз не проходить жодна акція. Вона символізує розуміння та солідарність і використовується ще з весни 1991 року. Сьогодні Центр СНІДу готовий допомагати хворим, а саме обстежити не тільки для уточнення ВІЛ-статусу, але й у разі потреби визначити вірусне навантаження, стан імунітету та призначити лікування. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом люди сподіваються, що одного разу можна буде сказати «СНІД, з тобою покінчено». А насчет прививок не знаю. Я знаю, укреплять иммунитет – это точно нужно. Самим. Это надежнее. Ну, если Министерство охраны здоровья считает, что нужно, я
А що треба? Нормальний образ життя треба вести. Закалятися, їсти справедливі, нормальні продукти. І не йти на поводу те, що роблять інші. Я так розумію. Як ця прививка на ваш організм повлияє? Ви ж не знаєте. Якщо є можливість противопоставити заботу, так скажемо, государства, якщо воно це зробить, болезни, то обов'язково треба робити. Я думаю, що треба. Я пью витамины круглогодично, то мне оно и не особо надо, я не болею. А если человек слабый иммунитетом, то, наверное, надо. Питаться надо хорошо, витамины есть, все у вас будет нормально. Я работаю в поликлинике, всех приглашаю. Приходите, делайте. Я знаю, найкраще лікування від застуд – це малина, перина і гаряча дівчина. Тому в мене є гаряча дружина, а малиновий чай завжди від мами п'ю. А до вакцинації… Чесно, з недовірою. Це, напевно, мої стереотипи, оскільки я не розумію, звідки вона приїхала, в яких умовах вона зберігалася, чи правильний був температурний режим її зберігання. Звідси йде недовіра. Хоча в всьому світі вакцинація є прийнятою і нормальним явищем. На жаль, в нашому соціумі, в Україні, це не зовсім прийнята річ. Стараюсь застосовувати профілактику до грипу, тобто лікуюся передвчасно, там і бережу імунітет. Але якщо захворіла, обов'язково звертаюся до лікаря. І так само на рахунок вакцинації це потрібна консультація, я вважаю. Я не знаю, які вакцина, наскільки вона якісна, але негативно. Саме краще народні, кажуть, засоби. Липа, чай, лимон, вітамінники. Негативно, бо інколи буває, що невчасно грип приходить швидше, тоді воно ще складніше проходить, ніж без вакцини. Я не лікуюсь, я здорова. Зазвичай це чай гарячий, лимончик. Також ліки, без них ніяк не можна обійтися. Зазвичай це якісь порошки, гарячі чаї, і частичок. Принаймні, з летальними випадками вакцинації особисто не стикався, і в сім'ї, в родині таких випадків, щоб погано відноситися, не було. Медикаментами, як завжди, як всі лікуються? По-моєму, ні. Тільки приобретений імунітет, а тому що ми не знаємо якість вакцини. Я думаю, да, потому что у нас недавно тоже вот буквально на днях приезжали и в армию тоже делали вакцину от гриппа. И всего. Я думаю, это правильно. Ну, от гриппа, конечно. С такими болезнями, как в прошлом году были, детки болели и умирали. В принципе, да, но только не такой вакциной, как сейчас делают. Я ее никогда не делала. Не знаю. Да, мы считаем. Да, очень ответственно к этому относимся. Взвешиваемся за и против. И принимаем решение всей семьей. Я не знаю, если честно, ни разу в жизни прививку я не делал. Как-то обходился без них. Вот. Ну, я думаю, раз об этом говорят врачи, значит, так оно и есть. Главное, я так понимаю, сделать ее вовремя, чтобы выработался в организме иммунитет. Берегтись від грипу треба вітамінами, перш за все, тому що ці всі таблетки не натуральні. І, як би мовити, в мене друзі пили в минулому році, і точно так же всі захворіли, як хворіли всі інші. Вакцинацію довіряю, але це потрібно, щоб було на державному рівні. Так як в Білорусі прививаються всі, і це вже декілька років, і з року в рік, тому цієї епідемії в них немає. Я про вакцинацію чула, але я її ніколи не робила. А чи як я собі б запобігала? Я вважаю, що повинен бути міцний імунітет, не глядячи на період року, і таким тільки способом зберігати здоровий спосіб життя. Вакцинації довіряю, а від грипу якось мене це зараза не бере. Так, бачите, на розпашку без шапки йду і не хворію. Я не вакцинуюсь, довіряю. Дітей своїх вакцинувала, внуків також. А щоб берегтись, їм чеснок кожного дня.
Благодійники, волонтери, медики та військові, громадські діячі. Представники цих категорій стають лауреатами відзнаки, яку щороку присвоює Комітет з вшанування пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча. Українського священника, який рятував євреїв під час Голокосту, за що й прийняв мученицьку смерть від нацистів у концентраційному таборі на території Польщі. Він відчував себе служителем і душпастирем. Ми маємо унікальні його листи, які він писав до своєї родини, яка, очевидно, хотіла, шукала шляхів його визволення, кажучи, не визволяйте мене звідси. Бо тут, у концтаборі, це є єдине місце на землі, де я хочу бути. Глава Української греко-католицької церкви приїхав до Дніпра, аби особисто вручити відзнаки блаженного Омеляна Ковча. І першим лауреатом цього року став цілий медичний заклад – лікарня імені Мечникова. За порятунок понад 2000 бійців української армії, які отримали лікування з початку військових дій на сході країни. На жаль, ця кількість продовжує зростати. Лише протягом останнього тижня до лікарні з передової потрапили ще 9 поранених. В чому полягає задум цієї відзнаки? Ми сьогодні живемо в не менш драматичних часах, вкотре війна постукала до нашого рідного дому. Але ми можемо стверджувати, що і сьогодні є такі люди, які живуть за подібними принципами, які поводяться так само, чинять подібне, як чинив блажений священномученик Омелян Ковч. Йому було лише 23, коли у червні 2014-го він вирушив на передову. Володимир Гера, кадровий офіцер, розпочав свій бойовий шлях на околицях Слов'янська. Тоді була така ейфорія наступу. Ми кожен день, кожне нове селище, кожне нове місто. Почалося, як я вже сказав, з Красного Лімана. І ми з бригадою, і з деякими іншими підрозділами, і добровольчими підрозділами, такі як Айдари, ми прийшли до околиць Луганська, було таке селище, місто Лотугіне. Цього місця вже були обстріли із російської території. На цей момент я виконував обов'язки командира розвідувальної роти. Це сталося після Дня Незалежності, тоді вже коли був Іловайський котел, тоді вже прийшли кадрові військові з Російської Федерації. Я тоді ще виконував задачу з прикриття відходу підрозділів 80-ї робільної бригади. Тоді молодий командир розвідроти прикрив майже 400 своїх товаришів, які потрапили в оточення російських військ під Лотугиним. Натомість сам отримав тяжкі поранення, сквозне у плече, прострілені легені, осколок у хребті. Численні операції, реабілітація у Сполучених Штатах повернули хлопця до життя. Кого такого не було, думки про якусь жалість, чи навіщо я це робив, не зникало. Я кадровий офіцер, я змалку мріяв, що я буду в Збройних силах. Можливо, здавалося, що я буду миротворцем, але ніколи не вважав, що буде саме військовий конфлікт на території моєї країни. На думку представників комітету з вшанування Омеляна Ковча, серед найбільш достойних і старших солдат Збройних сил України – строковик 30-ї бригади Ігор Лук'янець. За героїзм воїна і мужність людини, яка не лише повертається до життя сама, а й підтримує дух та надає сил іншим. Сьогодні Ігор очолює Новоград-Волинську організацію ветеранів АТО. Ми, як військовослужбовці Збройних сил України, можна сказати так, пішли по прикладу отця Омеляна Ковча. І не жаліючи дехто свого життя, хто здоров'я, захищали рідну землю, свій народ. Хотілося б дуже подякувати всім людям, які вірять і підтримують військових. Коли знаходишся там і знаєш, що за тобою люди якось переживають, тоді є натхнення. І ти знаєш, задля чого ти знаходишся там. Об'єктив, 27 канал. Зимнее утро, за окном еще темно, но надо вставать. О том, что зимний процесс пробуждения более сложный, говорят почти все наши собеседники. Просыпаюсь очень тяжело, потому что как бы смена с летнего времени на зимний. И не привыкаешь сначала, но потом как бы более... Под январь уже входишь в колею и уже легче просыпаться. Только тем, что надо идти на учебу. Если бы не она, я бы не просыпалась. Я бы спала. Зимой просто хочется спать, как медведю. А летом он уж
Надо просыпаться и идти уже, потому что 9 часов утра уже солнце в горизонте печет. Хотя есть и те, для кого ранний подъем не проблема. У меня нет с этим проблем, я очень быстро просыпаюсь, когда мне нужно, даже если уставшая и приходится поздно ложиться спать. А чтобы проснуться вовремя и не опоздать на работу или учебу, одесситы используют разные, иногда весьма оригинальные способы. Я беру телефон, ставлю его где-то подальше, ставлю будильник, какую-то музыку, которая мне не нравится вообще. И с утра, надоедает эта музыка, я быстро иду, выключаю. Ну, во-первых, надо поставить заранее много будильников и изначально лечь в адекватное время, чтобы потом проснуться хорошо. Лучший способ – это лечь пораньше. Ну, правильное соблюдение режима труда и отдыха – это всегда. Вообще соблюдение режима в целом, оно помогает. Не знаю, холодный душ. На учебу встаю, мне нужно 8:30 быть, полчаса иду. Встаю, наверное, без 15:08. Здесь 10 минут собраться и пойти. Все. Меня заставляет проснуться моя любимая работа. Завожу будильник один, а потом через 15 минут второй. И встаю со вторым будильником. Чтобы просыпаться, вот я отказалась в последнее время от кофе. И могу сказать с уверенностью, что кофе не нужен для того, чтобы проснуться. Это 100%. Сейчас залезть в холодный душ как-то, ну, вообще тяжело. А вот умыться прохладной водой, мне кажется, оно как бы пробуждает. Поэтому рекомендую умывание. До дня зимнего солнцестояния осталось меньше месяца. А потом световой день начинает увеличиваться, а ночь уменьшаться. И пробуждение наверняка будет даваться гораздо легче. Це кадри, відзняті «Рівне-1» у тепер уже далекому 2005-му. Тоді дослідники чи не вперше у 21-му сторіччі спустилися на підземний рівень нашого міста. Розповідають, про існування ходів під Рівнем відомо давно. Та й саме місто наче підказує, де їх шукати. Була яма пару років назад, зимою. Был провал забетонирован. Сделали здесь геофизические исследования, и оказалось, что под землей существует целая сеть, структура подземных сооружений и ходов, которые, в принципе, мы открыли вход в них, который построен Любомирскими в 18-19 веке. Та попри, здавалось би, унікальну знахідку, входи у підземелля ані рівняни, ані гості міста не побачили. Майдан поблизу з пам'ятником знову закатали в асфальт, поховавши під ним ходи. І лише керівників парку попереджали – влаштовувати масових гулянь на цьому місці не варто. Та місто не мовчить. На тому ж місці вже цього літа знову провалився асфальт, а дослідники знову взялися за роботу. За даними історичними, тут в парку колись був так званий заметчик Любомирських, а Любомирські його будували ще на місці древніших об'єктів. І з цим всім треба розбиратися. Мало того, є свідчення, післявоєнні свідчення, після Другої світової війни, що саме з цього місця підземеллями спускалися в підземні ходи міста Рівного. Опускались от в тому напрямку до вулиці Драгоманова, ходили під парком. Що це за знахідка, археологи говорити не квапляться. Кажуть, цілісної картини поки немає. Та вже роблять перші висновки із першого поверхневого огляду. По формату цегли можна віднести поки що так на 18-19, але це попередні такі висновки, так як відомий факт, що могли цеглу використовувати повторно, вона могла бути з іншого місця, але ми поки що просто бачимо зараз складки, склепіння, а от коли ми вже характеризуємо і формат цегли, і з якого матеріалу вона роблена, і на якому розчині вона лежить, тоді вже можна буде зробити більш конкретні якісь висновки. Знайшлося місце ще недослідженим переходом і в плані реконструкції зеленьки. Мовляв, все сховають під скло і потрохи й далі проводитимуть дослідження, навіть незважаючи на зиму. Тим паче, що влітку і взагалі знайшли двоярусні підземні ходи на території парку. Та це вже інша історія. А поки ж 10 метрів, які й показали журналістам, від сміття розчищали ентузіасти за добу. А тому, кажуть управлінці, на історію поки грошей не витратили. Вчора фактично толокою ми вибрали сміття, яке було під латкою. Далі цей ґрунт може містити цінність для археологів. Ми з ними будемо спілкуватися, будемо намічати якісь плани. Можливо, вони скажуть, що треба вносити його в перелік об'єктів археології. Можливо, передбачати тут якесь фінансування, бо за просто так науковці працювати не будуть.
Ну, будемо з ними спілкуватися. Зараз ми про таке не говоримо, про гроші не говоримо. Говоримо про величезний інтерес громади і говоримо про те, що дуже багато готові працювати на добровільних началах. У історичній вазі цих підземель науковці не сумніваються. Щоправда, чи допоможе це їх дослідити або ж принаймні зберегти? А чи їх чекатиме така ж доля, що й арки, які цього літа знайшли під час будівельних робіт на вулиці Шкільній? Поки культурологи добиралися, будівельники розібрали. А може, сучасна влада упершись у нестачу фінансування вчинить, як усі попередні? Закриє історію латкою? Або ж навпаки, невиправдано великі суми підуть на оплату праці тим, хто працює не на голому ентузіазмі, а має прихований інтерес. Ірина Нечипорук, Роман Мельничук. Новини Рівного. Чернігівському театру «Ляльок» імені Олександра Довженка 40 років. Пройдений великий шлях, зауважує художній керівник Віталій Гольцов. Досягнуті успіхи на міжнародних фестивалях. Чернігівські ляльки побували у різних країнах світу – в Австрії, Німеччині, Болгарії, Польщі. Актори показали сотні різних вистав для маленьких і більш дорослих та їх батьків. У нас на даний момент, крім вистав для дітей, є ще вистави для дорослих. Це «Великий льох» за Тарасом Шевченком, «Ріка життя» за Олександром Довженком і остання наша прем'єра за Гайнером Мюллером «Гамлет-машина». Це перша постановка взагалі Гайнера Мюллера в Україні. Честь ювілею – вистава для найменшеньких – «Тигруня». П'єсу створив колишній працівник театру «Ляльок», місцевий автор Віталій Топчій. Каже, спробував написати про братів наших менших і вийшло. Сама ж історія повчальна і як годиться, тут добро перемагає зло. Вже в своєму зрілому возрасті опять захотілося повернутися в своє дитинство, посмотреть. Ну і потім тут все-таки ціль яка? Все-таки, знаєте, дуже багато в нашому світі жорстокості. Все це, от, особливо в маленькому возрасті, починається от тут. Конечно, не каждый ребенок может там, и родители позволят привезти себе домой там кошечку бездомную или собаку. Ну сколько у нас бездомных по городу? Я Тигруня, а коли виросту, буду великим тигром. А мене звати Петриком. Малеча із захватом спостерігала, як маленьке тигреня бореться за своє виживання у світі. Годинна вистава промайнула швидко. Глядачі залишились задоволеними. Дуже гарна вистава, з щасливим кінцем. Так? Про те, що треба нам піклуватися про наших менших братиків і сестричок, так? Твариночок. У нас вдома є котик? У нас теж є котик, який дуже схожий на тигруню. Мені подобається дуже ходити в театр. Визнання публіки – це найголовніше досягнення для лялькарів. Кажуть, це стимул працювати далі, шукати цікаві історії, аби потім реалізувати їх на сцені. А взагалі у колективу існує мрія, аби вже найближчим часом театр «Ляльок» перетворився в палац казок. У них є навіть проєкт від 2008 року. Він передбачає побудову відповідної зали. Правда про екозлочини без зайвих прикрас. В Івано-Франківській ратуші відкрили виставку світлин про жахіття, що вчиняються проти природи у різних куточках України. «Думайдан 2016» фотомиті демонструє факти руйнування озер, лісів та парків, а також спроби суспільства протистояти такому варварству. Експозиція мандрує різними містами. І скрізь експерти намагаються спільно з місцевими активістами напрацювати механізм, аби ефективно запобігати руйнуванню довкілля. Протягом цього року ми написали проект змін до екологічного законодавства, які вирішили показати Україні і дослухатися, що там так, а що не так. Можливо, ми помиляємося як юристи, і, можливо, неправильно ми зрозуміли екологів, які у березні цього року в Києві зібралися всі і висловили, що потрібно змінити, що не так. В офіційних документах, кажуть фахівці, є чимало лазівок для масової вирубки дерев та незаконної забудови. Тому ставлять собі за мету виправити недосконале законодавство. Колись в нашому законодавстві були вказані пріоритети збереження довкілля. Сьогодні їх нема, бо законодавство змінювалося і це випало. Ми повертаємо ці пріоритети, щоб будь-який будівельник
під час свого навчання, під час своєї роботи завжди бачив, що пріоритети збереження довкілля мають лишатися, бо це здоров'я людей, бо це безпека людей. Розповісти про захист довкілля є що і івано-франківцям. Зокрема, активісти сподіваються, що досвід ініціативи «Вільне озеро» може бути цікавим в інших містах України. Мені здається, що власне про цю акцію треба говорити на всеукраїнському рівні, тому що акція в будь-якому випадку мала успіх і певні результати вона досягла. Ми також запрошували і представників будівельних фірм взяти участь в обговоренні, але, на жаль, усі відмовилися. Переглянути фотовиставку можна до 4 грудня у краєзнавчому музеї. Що стосується проекту змін до законодавства про захист довкілля, то їх експерти обіцяють невдовзі передати народним депутатам. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.